Всеукраїнський фестиваль-конкурс із хореографічного мистецтва Grand Spring Festival знову відбудеться у Рівному. Зараз ви бачите відео з першого минулорічного фестивалю. Торік виступали 26 колективів. Цьогоріч організатори обіцяють 35. Виділили кошти нам з Рівне місто унікальних подій, це 50 тисяч, і ми вирішили в цьому році продовжити проводити цей фестиваль. З Волинської області, з Луцька самого їдуть, їх не було в минулому році. А Хмельницька область, місто Хмельницький, Львів буде в цьому році у нас представлений балетом. Триватиме фестиваль 2 дні. Першого виконуватимуть класичні та народні номери. Наступного змагатимуться сучасна і бальна хореографії. Оцінюватиме учасників зіркове журі у складі Григорія Чапкіса, Аліси Зайцевої, Леоніда Майстера, В'ячеслава Вітковського і Тараса Максименка. В минулому році у нас мав бути Григорій Чапкіс, він захворів. І в цьому році кожен день зізвонюємося. Дідусь Чапкіс в хорошому, здоровому умі, здоровий, повний сил енергії, квитки куплені. Буде так само представлена в журі Аліса Зайцева наша, яка готувала нашу команду майданців Рівно. В минулому році вона також була у нас в журі. Зараз вона танцює в шоу-балеті «Тіни Кароль». Виступи триватимуть у суботу та неділю з 10 до 18 години з перервою на обід у міському палаці культури «Текстильник». Вхід безкоштовний. Володимир Струс, Микола Мельничук. Новини UA Рівне.